Партії знають, а про кандидатів у депутати не чули. Зміна виборчої системи, бюлетенів для голосування та відсутність інформаційних плакатів на дільницях призвели до того, що виборці проводили більше часу у кабінах для голосування, аніж на попередніх виборах. Більше розповість Наталка Гатеш. Вибори, згідно з новим законом, збивають з пантелику людей особливо похилого віку. Більше часу чернівчани витрачають на отримання бюлетенів, відповідно, на ознайомлення з переліком кандидатів. Кажуть, це дрібниці, оскільки вже визначилося, кому віддадуть голос. Але не всі. Виборчий майстер-клас, підвіз громадян на таксі та, зрештою, нав'язування, за кого голосувати, було зафіксовано на дільниці 730-515, яка розташована на вулиці Червоноармійській у приміщенні 33-ї школи. Жінка, яка проголосувала, вона вже приходила декілька разів, приводила людей і намагалася агітувати. Заходила в кабінки, і вже коли третій раз ми її впізнали, вона намагалась розказати, що вона все-таки перший раз лише. І ми зафіксували просто це порушення. Правопорушення режиму виборів зафіксував спостерігач. Він склав внутрішній акт та, відповідно, викликав правоохоронні органи. Бачив, як жіночка завела другу жінку похилого віку, намагалася пройти з нею в кабінку і проголосувати, виходить, разом. Намагаючись попередити цей факт, попросив вийти людину для самостійного голосування, на що почув слова, як бабуся забула, за кого голосувати, в тому плані вона не може самостійно проголосувати, в неї склероз, і ніби вона їй колись назвала фамілію кандидата, за якого голосувати, і на ушко їй шепнуло фамілію кандидата, за якого треба проголосувати. Правоохоронці затримали порушницю закону, з нею проводили бесіду. А тим часом волевиявлення громадян у цій дільниці продовжувалося. Чернівчани сподіваються, що нові депутати працюватимуть на благо міста, а не на власний бізнес. Голосуємо, а толку нікакого. Як би ви бачили нову владу? Як би ви хотіли, щоб змінилися Чернівці? В лучшу сторону, звісно. Думаємо, що, може, хочуть депутати чим-то помогти нам. Щоб не тримали все в гарному стані, не крали, все таке. А далі ми поїхали поцікавитися, як голосують жителі мікрорайону Роша. Перша виборча дільниця 730-543, будинок культури. Ми відкрилися вчасно, за одну хвилину до 8-ї години. Протоколи, бюлетні всі були видані, контрольні листки в скрині кинуті. Виборці чекали, ми їх запросили, спокійно голосування проходить без всяких. Більшість наших виборців вперше бачать і прізвища, і назви. Якщо назви партії їм ще більш-менш знайомі, але прізвища вони більшість не знають, то їм трошки важко. Для цього в них був час передвиборчий, щоб ознайомитись. За словами членів цієї виборчої дільниці, явка виборців непогана. Ближче 13-ї години проголосувало майже 400 чернівчан. З першої години оце пішов наплив зараз. І зараз хвилин 10-15 перерва така буде, і зараз підійдуть з Калинки, з церкви підійдуть, і будемо. Я думаю, що 50-70% буде. Дільниця 730-540, яка також розташована у мікрорайоні Роша, відкрилася вчасно. Загалом тут атмосфера спокійна, люди голосують, правоохоронці дивляться за правопорядком, а спостерігачі стежать за виборчим процесом. Всі приходять, голосують по паспортах, всі списки в нас уточнені, звернень не було, з цим проблем в нас немає. Було відкрито вчасно, о 8-й годині, рівно 8-й годині. Чи були зафіксовані якісь порушення вам, вашими колегами? Ні, не було жодних порушень. А на виборчій дільниці 730-545, що на вулиці Паризької комуни, явка досить висока, люди свідомо йдуть голосувати. Сьогодні ми голосуємо за нові Чернівці, і сьогодні ми голосуємо за зміни міста Чернівця. Я бажаю успіху нашим чернівчанам на цих виборах, і дійсно, щоб кожен проголосував по серцю, щоб ці вибори дійсно були справедливими для наших чернівців. Ближче 14-ї години на території фільмобази зібрався натовп людей, оскільки приміщення, в якому проходило голосування, невелике. Члени комісії швидко видавали виборчі бюлетені, однак для деяких жителів Роші список кандидатів був откровенням. Для мене ще це так нове. От я зараз читаю, хто від кого, що від чого. Реклама Божа дуже мав. Якийсь порядок має бути в місті. Це по-перше. Зараз та партія була тут, теж непонятно. Будемо надіятися на краще. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.